Якщо ти вирішив відкривати свій бізнес, то ці 6 порад, які я даю у цьому відео, будуть вкрай актуальні для тебе. Обов'язково додивись відео до кінця, щоб могти використати ці 6 порад у своїй практиці та правильно відкрити бізнес з юридичної точки зору. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У цьому відео я зібрав загальні комплексні поради, які допоможуть зорієнтуватися тобі, як правильно відкрити бізнес із юридичної точки зору. Звичайно, що в бізнесі є багато компонентів. Це маркетинг, це IT-розробка продукту, це налагодження роботи з постачальниками. Це все вкрай важливо. Але без юридичних компонентів все це, як то кажуть, не поїде взагалі. Почнемо з самого початку. Порада номер 1. Коли треба думати про реєстрацію бізнесу? В який момент його слід реєструвати? Якщо ми відкриємо сухо букву закону, то там пише, якщо ви отримуєте прибуток і систематично займаєтесь діяльністю, це є підприємницька діяльність, яка має бути зареєстрована. Як бачите, в цьому нема взагалі ніякої конкретики. Проте від себе, з практичної точки зору, я вам додам конкретик. Якщо ви робите ремонт, розробляєте свій сайт, або, наприклад, організовуєте переговори з постачальниками, тобто у вас підготовчий етап, на цьому етапі реєструватись точно не варто. Крім того, якщо ви вже навіть починаєте отримувати перші тестові продажі, це ще теж не той етап, коли вже треба думати про реєстрацію. Проте, наприклад, якщо ваш вид діяльності потребує ліцензування, наприклад, ви торгуєте алкоголем або тютюном, то, звичайно, що спочатку потрібно зареєструватись, отримати цю ліцензію і після цього вже якраз починати здійснювати діяльність. Тобто, давайте узагальнимо. Якщо ви працюєте без ліцензії, можете спочатку робити тестовий запуск і потім реєструватися. Якщо ваш вид діяльності потребує ліцензування, спочатку реєструємося, отримуємо ліцензію і після того стартуємо реєстрацію. Якщо ваш бізнес потребує реєстрації, то спочатку реєструємося, отримуємо ліцензію і потім вже стартуємо реальну діяльність. Порада номер 2. Я почав отримувати перші гроші на особисту карточку. Фактично, як це в народі, скинули мені на приват за те, що я там щось продав чи щось зробив. Чи буде щось з цим, чи стягнуть з мене якісь податки? Насправді, те, що ви питаєте, це питання фінансового моніторингу. Якщо вам скидають невідомі особи гроші на карточку банку, то ваш банк може вас запитатися, звідки у вас ці кошти і чи сплачені з них податки. Це може статися, але не у всіх випадках. Загальна рекомендація тут така. Зі своєї практичної точки зору, бачачи десятки різних ситуацій, я можу оцінити, що приблизно до 30 тисяч гривень протягом 30 календарних днів вас ніхто ніколи не запитає, звідки у вас ті гроші. Якщо у вас сума грошей більша, ви ризикуєте і вас можуть запитатися, а звідки у вас ці гроші. Якщо у вас запитається про це, то відповідно банк може заблокувати ваш рахунок, банк може передати інформацію в податкову через службу фінансового моніторингу і будуть з'ясовувати долю по несплачених податках. Тому такий ризик є. Звичайно, що є такий нюанс, як ваша фінансова історія. Якщо у вас завжди був великий об'єм грошей по ваших картках, то звичайно, що в таких умовах в банка буде менше підстав вважати, що ці гроші якісь є неофіційні і відповідно менше шансів того, що вас банк запитається, звідки ті гроші. Тому це теж треба враховувати, загалом мати на увазі свою фінансову історію. Якщо вона була слабенька і є різкі скачки, то банк на основі цього якраз і може питатися, звідки взялися ці великі гроші. Також треба пам'ятати, що і Нова Пошта є суб'єктом фінансового моніторингу. Якщо вам будуть скидувати багато грошей через Нову Пошту по накладному платежу, вона вас теж питається, звідки у вас ті гроші. Порада номер 3. Як вже зрозуміло з попередніх порад, сам факт реєстрації – це не самий першочерговий момент, який треба розбирати. В певних випадках, звичайно, що. Але що треба зробити ще до реєстрації – це звернути увагу на ваші інтелектуальні права на ваш бізнес. Навіть якщо ви відкриваєте банальний якийсь магазин, все одно ви його якось називаєте. Власне, це все варто зареєструвати як торгова марка. Вона реєструється від 10 до 24 місяців, тому це можна почати робити завчасно. Крім того, якщо ви працюєте з маркетологами, з дизайнерами, з айтішниками, вам розробляють якийсь дизайн, чи якийсь сайт, чи якісь унікальні торгові пропозиції, або якісь презентації, все це треба забрати не просто як готовий файл і готовий результат. Варто підписати договори про передачу інтелектуальної власності, щоб ви точно знали
і мали документально підтверджено повністю всі інтелектуальні права на свій бізнес. Це ще важливо зробити навіть до реєстрації, це є фундамент. Погодьтеся, буде неприємно, наприклад, якщо ви відкрили свій інтернет-магазин, розкрутили його, ніяк не мали зареєстровано цей інтернет-магазин, і хтось інший відкрив такий самий інтернет-магазин з такою самою назвою, і за рахунок того у вас падають продажі. І ви, оскільки ніяк не зареєстрували, не маєте ніякої інтелектуальної власності на цей інтернет-магазин, навіть нічого не зможете пред'явити своєму конкуренту. Тому це обов'язково враховуйте. Порада номер 4. Нарешті ми з вами вже дійшли до реєстрації. Коли ви думаєте про реєстрацію, насправді варто розглядати дві організаційні форми, за допомогою яких можна здійснювати бізнес. Перше – це фізична особа-підприємець, скорочено ФОП. Друга форма – це товариство з обмеженою відповідальністю, скорочено ТОВ. При виборі ФОП чи ТОВ є багато нюансів, я вже про це розповів в окремому своєму відео, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці, обов'язково воно буде для вас корисним, дивіться його, за 30 секунд це розкрити в принципі неможливо, але є одна універсальна загальна порада в межах України. Поки ви можете працювати як ФОП, треба працювати як ФОП, це найпростіше. Ви самі відчуєте, що ви виросли з ФОПа і зрозумієте це в певний момент, що вам треба перейти на ТОВку. Власне, от тоді вже починайте переходити. До речі, також в мене є книга «Як працювати через ФОПа, як через нього здійснювати бізнес». Вона проста, чітка, зрозуміла, ви прочитаєте і там є максимально широко і комплексно все описано. Посилання для того, щоб ви могли завантажити книгу по акційній ціні, залишу в описі під цим відео, обов'язково переходьте та завантажуйте, 100% вона буде для вас корисна. Порада номер 5. Ви вже зареєстровані, ви вже успішно працюєте, маєте всі документи, що взагалі треба враховувати під час здійснення діяльності. Вам треба пропрацювати декілька важливих блоків. По-перше, треба правильно фіксувати трудові відносини з вашими працівниками. Вам треба, по-перше, не переплатити податки за працівників, а по-друге, не нарватися на великі штрафи. Це все треба враховувати. Крім того, якщо у вас є партнери в бізнесі, з партнерами я завжди рекомендую хоча б для себе підписати якийсь документ, щоб розуміти, хто який має вплив на бізнес. По-третє, обов'язково вникніться в суть податків, оскільки податки – це буде велика ваша затрата і від того буде залежати ваша маржинальність. Тому розберіться, які податки платить саме ваше підприємство, яка у вас система оподаткування, враховуйте, що у вас є загалом зазвичай податок на ваш дохід, окремо є податок на працівників, може бути акцизний податок, може бути ПДВ. Крім того, якщо у вас є якісь земельні ділянки або є якась нерухомість, може бути податок на цю нерухомість, можуть бути податки на транспортні засоби. Все це дуже індивідуально, тому все це треба вникнути і розуміти своє податкове навантаження. По-четверте, також розберіться із нюансами фінансового моніторингу. Якщо ваше підприємство розростається, в нього починають бути великі обороти по банківських рахунках, це нормально, що банк вас буде питати, підтвердити, чим ви займаєтесь, розкрити свою структуру, буде вас питати первинні документи. Це не заборонено законом, це дозволено законом. Коли підприємство розростається в велике, зазвичай воно проходить такий банківський аудит. По-п'яте, що дуже важливо, це не пропустіть нюанси касових апаратів. Якщо ви ФОП, то до 1 320 000 ви взагалі можете в 2021 році за касовий апарат не хвилюватися. Якщо ви бачите, що ваш оборот понад 1 320 000, треба думати вже про питання вирішення роботи з касовим апаратом. Якщо ви товариство, то взагалі з самого початку, якщо ви хочете офіційно приймати готівку, треба формувати департамент каси, інакше готівку офіційно отримати буде досить складно. Звичайно, всі нюанси розкрити за 30 секунд в принципі неможливо, саме тому на цьому YouTube-каналі є відео розсортовані по плейлистах, по тематиках, можете попереходити, подивитися, воно буде точно для вас корисне. Порада номер 6, вона насправді банальна і життєва. Справа в тому, що згідно українського законодавства, біле – це чорне – це біле, не завжди, але в більшості воно так і є. Деколи чисто через дурні формальності ви не можете нормально продати товар або отримати оплату, деколи через дурні формальності ви, можливо, отримаєте штраф, не зможете щось зареєструвати, перереєструвати. Це нормальна ситуація, з цим теж треба миритися, все 100% гладко не буде, але зверніть увагу, що є сотні успішних компаній, які працюють в межах українського законодавства з тими чи іншими проблемами, але все одно вони успішні. Тому у вас також обов'язково все вдасться. З цих всіх формальностей дійсно складається ведення бізнесу в Україні.
Їх треба враховувати, їх треба приймати, з ними треба жити, це просто факт. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із важливими порадами щодо започаткування бізнесу в Україні. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео, я завжди буду радий вам допомогти. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось з вами в наступних відео.